Своєрідний рекорд поставили на Ілічівському судноремонтному заводі. Там спустили на воду паром-велетень «Вільнюс Сівейс». Судно стояло на ремонті з початку лютого. Паром – один з найбільших у світі в своєму класі. Він вийшов у відкрите море крізь вузьку протоку у густий туман. Капітанної команді довелося йти за приладами з підстраховкою маленького буксиру. Небезпечні маневри знімали з дрону. «Вільнюс Сівейс» внесений до Книги рекордів Гіннеса. Паром ходить між Чорноморським та грузинським портом Батумі. Одеському порту дістанеться частина європейського кредиту у 150 мільйонів євро. Гроші виділить німецький державний банк. Вони підуть на будівництво нового волнолому та поглиблення дна у акваторії. Наразі у нас є три пріоритетні проектні пропозиції: добудова автомобільної складової залізнично-мостового переходу через Дніпро, модернізація та оновлення рухомого складу Укрзалізниці, будівництво хвилерізу та здійснення днопоглиблення в акваторії Одеського порту. Проект розвитку порту Одеси ще мають погодити у Німеччині. До речі, роботи з поглиблення дна нерідко закінчуються корупційними розслідуваннями. Саме через такі оборудки під слідством опинився колишній голова адміністрації морських портів України Андрій Амелін.